Загинув 9 лютого цього року під містечком, під селищем Логвіново, це біля Дебальцева. Танкіст, наводчик. Не могли витягнути його з поля бою, не пускали чорного тюльпана на ту територію, нікого не пускали, не могли нехто тіло забрати. Через деякий час, в березні, на початку березня, по-моєму, з'явилося, знайшли, опять же, в інтернеті фото могили. Пан керівник чорного тюльпана Жилкін Євгеній сам його безпосередньо робив зумацію, тому що знайшли могилу, потім вже було заховання цього бійця. Скільки років до цього було? 19. 95-го року народження. Дуже молодий, дуже. Ну, я так вже спілкувався з його колегами, дуже енергійний був, хороший, позитивний. Ну, бачите, що він робить.